студії перебуває наш гість. Це політолог Олег Лісний. Вітаємо, Олег Олеже. Вітаємо. І розпочнемо з теми, яка, в принципі, достатньо давно вже на слуху, але все, от-от ми все чекаємо, воно все ніяк не станеться. А можливо, вже сталося, просто нам про це не говорять. Зараз з нашим гостем це і обговоримо. Глава Чечні Рамзан Кадиров справді знаходиться у критичному стані. Відповідну інформацію підтвердили в українській розвідці. Там зазначили, що у Кадирова загострилися старі хвороби. Саме вони і призвели до важкого стану здоров'я. Так, справді є інформація, що воєнний злочинець Кадиров перебуває у важкому стані. Інформація підтверджується з різних джерел у медичних та політичних колах. Йдеться не про поранення. Інші деталі потребують додаткових уточнень. Він хворіє давно, і мова про системні проблеми зі здоров'ям. Але в останніх кілька днів стан погіршився. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України. Отже, Рамзан Кадиров у комі, і, як ми всі знаємо, ЗМІ до цього вже передавали не один раз, писали про те, що начебто і зовнішній вигляд його змінився, і він начебто став трохи повніше виглядати. А ти бачила останнє його відео? Він там суб'єктивно ледь говорить. Тобто, те, що в нього були проблеми зі здоров'ям, було достатньо очевидно. Тобто, якщо моделювати ситуацію так, що Кадиров таки помре. Як це вплине на загальну політичну ситуацію в Російській Федерації? Бачите, тут Пригожин долітався, цей теж подавав надії, про нього іноді говорили, як той, хто може змінити начебто Путіна. Тому, можливо, не дарма вони так ідуть із життя або майже йдуть, да? До речі, Кадиров зазначив, що от саме після смерті Пригожина, що з Пригожиним він дружив, і вони разом вирішували складні питання. Ну, може, значить, з ними теж вирішують питання, і, можливо, вони всі разом будуть у Кобзона, там дуже такий аншлаг останнім часом. Да? Але, я думаю, в Чечні, там вже, наскільки я пам'ятаю, вже возили там і молодшого Кадирова, ще молодшого, да? На смотрини до Путіна. І, скоріше за все, там заміна швидко знайдеться, тому що це такий ласий шматок, якому до сих пір платять Росія данину після начебто перемоги в війні. Да? Тому я думаю, що таких кардинальних змін не буде. Це ще і буде фігура, як на мене, слабша, ніж Кадиров, тому що Путіну зараз потрібні ті, хто будуть його вірні слуги, без ніяких там взагалі думок про якусь владу, ще про щось. Ні, вони повинні бути сірі миші і просто які повинні зараз дуже слухатися Путіна. Повертаємося до теми обстрілу Харківської області, який, судячи з усього, відбувається саме зараз, коли ми говоримо у цій студії. Суспільне новини повідомляє, що у місті пролунали щонайменше 4 вибухи. Я нагадую, що інформацію про вибухи раніше також повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Бачимо, що також повітряна тривога триває у Полтавській і Дніпропетровській областях. Сподіваємося, що ті жителі цих регіонів, які нас дивляться, перебувають у безпеці. Якщо ні, то бажано це зробити настільки швидко, наскільки у вас нині є змога. Повертаючись до теми Кадирова, тут, мабуть, щоб зрозуміти, до чого може призвести його смерть зараз, потрібно розуміти, яке значення він зараз має для Путіна і для Російської Федерації. Як ви оцінюєте його? По-перше, якщо він піде так, то це такий крок, який, в принципі, ну, захворіла людина, вмерла, да? Це, якщо, наприклад, з'ясується, що це новічок допоміг йому це зробити, це інше питання. А ви не виключаєте цього моменту? Я взагалі вважаю, що з ним вже відбувалися якісь дії, які його мали приструнити. Він недарма приїжджав до Путіна і казав, що він дуже вірний солдат знову. Таке враження після смерті Пригожина, що він виторговував собі життя, як на мене. А можливо, я помиляюсь. Але якщо він піде отак от із життя від хвороби, то я думаю, що на його місце поставлять знову ж таки контрольовану людину, 100%, яка буде лояльна до Путіна. Тому що Путін, ну, якраз зараз, ну, якогось лідера там ставить, який гіпотетично може подумати про якусь незалежність або ще про щось. Ну, я думаю, що ні. Путіну зараз треба стабільність скрізь, де можна. Та? З Вагнерами він розібрався. Чечню, я думаю, він теж з нею розбереться. А наскільки Кадиров був контрольованим?
В нього були моменти, коли він був дуже вірним, дуже, а іноді от там, де десь, мабуть, і у нього, і у Пригожина стався збій в системі, що вони десь побачили себе якимись людьми, які щось можуть вирішувати. І головне, що це побачив Путін. І оце, наприклад, незрозуміла поведінка під час маршу Пригожина Кадирова, який їхав, не доїхав, пробку попав, розумієш. От, а потім кланявся і казав, що ну так буває, ну це ж таке. І я думаю, Путін такого не прощає насправді. Він зараз заляканий і дуже багато інформації, що він зараз перебуває в стані параної. Він кидається на своїх охоронців, не довіряє їм, тусує їх і так далі. Тому я можу припустити, що ці хвороби і смерті – це просто його крайній прояв недовіри до тих, кого він любив і поважав. Тому що, що Пригожин приходив, знаходився в ближньому крузі, так і Кадиров насправді був дуже близький до Путіна. І на певний час він не виявив тієї лояльності, якої треба було. На словах так, а на ділі він чекав, чим закінчиться цей марш, насправді, якщо так подивитися. І Путін, він же ж хто завгодно, але не дурень. Він це ж побачив. І для нього це був такий момент, який зараз запустив те, що було у Сталіна остання семирічка. Да? Це не довіряти нікому і намагатися знищувати всіх, хто хоч якось проявляє або ініціативу, або виявляє якусь незгоду, або тінь недовіри до генеральної лінії партії. Да? Тому зараз цікаво в Росії буде. Зараз мають всі боятися. Це, скоріше за все, не про Чечню, а про еліту. Еліта має там дуже слідкувати за своїм раціоном, за своїм оточенням, за тим, що говорять, з ким говорять. Це про нестабільність, насправді. Еліти зараз будуть боятися, ну, маю на увазі, це ближнє оточення. Це дуже, ну, такий позитивний для нас сигнал. На вашому місці, у нашій студії, не так давно, я не пам'ятаю точно, дату не скажу, але точно після повномасштабного вторгнення був Ахмед Сакаєв, глава уряду Чеченської Республіки Ічкерія, який вже достатньо довгий час перебуває в екзилі. І він висловлював впевненість, я ще у нього перепитував, але він висловлював впевненість у тому, що рано чи пізно в Чечні почнеться боротьба, знову відновиться боротьба за незалежність Ічкерії. І я в нього перепитував, чому він в цьому впевнений. Він сказав, тому що він знає, що там є люди, які готові на цю боротьбу піднятися, просто для цього мають скластися сприятливі умови і обставини, за яких вони зможуть діяти. Як ви оцінюєте вірогідність того, що, можливо, смерть Кадирова стане таким от дестабілізуючим фактором для цього регіону, який може призвести до якихось внутрішніх сутичок або повстання чи чогось навіть більшого, яке перекинеться на всю територію Росії? Ну, я думаю, що не смерть Кадирова, на оці всі поневолені народи, да, може вплинути слабкий центр. Це не те, що у них якийсь керівник помре або його вб'ють. Ні, це якщо вони відчують, що Путін слабкий, що Путіна, ну, гіпотетично Путіна вб'ють, да, то тоді буде сигнал для багатьох, що треба уривати незалежність, як казав Єльцин свого часу, беріть її скільки можете уністи. І оце скоріше запуститься, тому що при всій там повазі до тих, хто перебуває в екзилі, вони все таки знають все через призму інформації, яку їм надають. І де-де, а в Чечні з опозицією боролися, ну, дуже жорстоко. Навіть жорсткіше, ніж Путін в Росії. Тобто він якось сажав, а все, а там ні, там вбивали людей. І хто-хто, а Дон, він зачистив опозиційний свій оцей табір, який міг би бути гіпотетично, дуже жорстоко. Навіть він вбивав в інших країнах тих людей, які йому не подобались, блогерів і ще кого. Тобто він вбивав все, що могло гіпотетично йому загрожувати. Тому чи воно наросло, це зараз, чи воно має приїхати туди, це середовище. Але поки центр сильний, я думаю, нічого не станеться. А що для всіх цих людей, які от зараз сидять і чекають, поки центр похитнеться, буде тим моментом? Що зараз може означати цю слабкість? Перед вашою відповіддю один момент. Проанонсую, що ми очікуємо на включення нашого кореспондента з Харкова. Я нагадую, що пролунали
вибухи у місті, і там зараз оголошена повітряна тривога. Суспільне повідомляє про те, що щонайменше 4 вибухи було чутно у місті. Сподіваюся, за кілька хвилин в ефір вийде наш кореспондент, який повідомить, що він чув чи, можливо, бачив цієї ночі. Пане Олеже, продовжуємо. Що буде для еліти, коли вони відчують... Сигналом слабкості Путіна. Сигналом – це, по-перше, що з ним може статися щось. Це сам найпотужніший сигнал. Або якщо він буде вдавати, або якщо з'являться ті люди, які будуть піддавати сумнів бойову владу. Поступово підставляти його, коли почнуться от чвари в оточенні Путіна, не такі, як вони зараз. Можливо, вони зараз відбуваються, коли вони будуть помітні. І коли оці павуки почнуть уже не ховаючись битися один з одним, але це ще не зараз, тому що, як і от я не дарма згадував Сталіна останні його роки, да, вони побачили, що з ним сталося, ну що центр вже слабкий, якщо проводити аналогію, фактично більшість, коли він лежав непритомним. До цього вони все одно боялися. Да? І зараз Путіна бояться дуже, тому що Путін перейшов в той режим, що він готовий знищувати все, що становить йому загрозу. І це дуже гарний сигнал, тому що страх – це те, що дійсно може призвести це оточення до ірраціональних дій. Ну, тобто, будь-хто чогось боїться, він хоче усунути, скажімо так, адрес гніва, і звідки з'являється страх. Тому... побачимо. Насправді, зараз дуже цікава ситуація. І дуже багато буде залежати від того, що робить ЗСУ. Тому що це теж дуже серйозний показник, який б'є прямо по авторитету Путіна. Тобто, не обов'язково його вбивати, можна вбити його авторитет. Наприклад, звільнити Крим. Да? І все. Це питання, на яке Путіну буде дуже важко відповісти. Або максимально велику кількість територій. Да? Не дати йому під вибори жодної уяви про перемогу. Це теж удар по його авторитету. Ну, дуже багато. Але, знову ж таки, в мене є моя теорія, що ми не знаємо, що саме стане цією рушійною силою. Тому я завжди кажу, що у Путіна є єдиний ворог – це чорний лебідь, який може просто це все зруйнувати, що в нього є за одну секунду. І це у багатьох диктаторів було. Тому він і боїться, наприклад, того лебедя, який вбив Каддафі. Да? Він дуже боїться цього моменту, щоб отак от його не тягали по вулицях прості росіяни. Тому... але ж від цього лебедя ніхто не застрахований. І єдине, що ми маємо просто дочекатися цього моменту. І все зробити для того, щоб там не один лебідь і не два, а там ціла стая летіла, щоб на вибір прилітала Росія. Повертаємося до теми обстрілу Харкова, який відбувся з початком цієї доби. Бригадний генерал юстиції Сергій Мельник з позивним Марсель розповів, що ворог ударив по Харкову попередньо із зенітно-ракетного комплексу або комплексів С-300, про що також пишуть моніторингові паблики в Телеграмі. Також Мельник додав, що окупанти знову били із російського Бєлгорода. На даний момент ракету повітря нема, проте загроза нових ракетних ударів зберігається, інформація про можливі руйнування та постраждалих встановлюється. Нагадую, чекаємо буквально з хвилини на хвилину включення нашого кореспондента з Харкова, який розкаже, що цієї ночі чули жителі міста. Друзі, далі поговоримо про зустріч Путіна та лідера Північної Кореї. І як наслідок, Сполучені Штати Америки наполягають на діях у відповідь на провокації Північної Кореї та Росії. Вашингтон припускає, що країни, ймовірно, домовляються про поглиблення військової співпраці. Це заявив радник президента США з нацбезпеки Джейк Саліван. За його словами, Володимир Путін хоче отримати від Кім Чен Іна боєприпаси для війни проти України. Тоді як північнокорейський диктатор зацікавлений у технологічній співпраці. Наша думка і до візиту Кім Чен Іна, і після візиту така. Переговори про надання Північної Кореї зброї Росії для вбивства українців просувалися і продовжують просуватися. Джейк Саліван, радник президента США з нацбезпеки. Отже, Сполучені Штати Америки, Південна Корея та Японія в тристоронньому форматі, вони відслідковують цю ситуацію і готують кроки, які вони будуть робити в найближчі дні і тижні. А яких кроків чекати? Нових санкцій та яких? Ну, санкції ми вже бачили, були введені, навіть якщо не помиляюсь, Радбезом ООН з
стосовно Кореї. Да? Навіть Росія тоді підписалася за цим. Да? Але ж ми бачимо, що вони в тому варіанті, який, ну, якщо одні санкції, то вони працюють дуже-дуже вдовго. Да? Якщо зараз в нашому кейсі проти Росії вводяться санкції економічного штибу і військові дії наші, що ми вводимо, ну, такі ножиці робимо, то вони тоді дієвіше. Я думаю, що знову ж, ну, будуть, є куди далі закручувати гайки, але чи це буде дієво? Тому що у нас є кейс Ірану, який, перебуваючи під санкційним тиском, дуже потужним, все одно робить шахеди, робить ракети і непогано озброює свою армію. Да? Те саме відбувається з корейською армією. Да? Ну, зрозуміло, що у них там танки ще там радянського варіанту, снаряди теж, але їх багато, вони їх можуть виробляти. І у них головне, що є, це, по-перше, рабська сила, тобто, ну, там люди готові працювати за миску там рису або ще чогось. І це розкіш, да? Тому вони можуть виготовляти скільки завгодно. І якщо ця вісь, а це зараз формується саме вісь антизахідна, буде замінено, Путіну дадуть снаряди, а в Корею дадуть якісь технології. Тому що Росії це вигідно. В принципі, технологія вона ж фактично їсти не просить. Да? З іншого боку, Кореї теж вигідно, щоб якісь продовольчі моменти були закриті. Тому що там люди голодають. І я допускаю, що туди може піти те зерно, що вкрадене в Україні. І це для Путіна взагалі нічого не буде коштувати і так далі. Тому я тішуся з того, що ці країни чітко зрозуміли, що відбувається. Що зараз відбувається формування вісі антизахідної. І правильно вони роблять, що намагаються вибити поки що там одну із країн з тієї вісі. Тому що коли вони зберуться, то це буде дуже складно. Чому? Тому що завжди наголошую, що в демократичній державі ми бачимо дуже багато, в демократичних союзах ухвалюється рішення дуже довго. А в диктаторських дуже швидко. А чому так? Тому що їм ні з ким радитись не треба. Вони вирішили, зробили так, як Путін. Та з ким він радиться? З народом? Ну, умовно, він там сказав, що порадився. Він зробив. Точно так же. А в Північній Кореї там взагалі. Там каландайк для диктатора. Він що хоче, то й робить. Тому це дуже, дуже небезпечно мати таких ворогів, коли вони зберуться докучі. А зараз ми вже бачимо, що вимальовується Росія, Північна Корея, Тегеран, можливо, десь з мовчазної згоди Китаю. Да? Це дуже небезпечно. І Сполучені Штати, я думаю, як ніхто усвідомлює. Тому що навіть оці всякі моменти навколо України, вони впливають на, ну, ми зовсім недавно там глава Мосаду звернувся публічно, да, про те, що це може загрожувати в результаті цієї війни, умовно, те, що Іран отримує якісь технології, може загрожувати безпеці і існуванню Ізраїля. Да? Тому от зараз відбувається на цій шахівниці дуже цікаві переміщення фігур, і такі держави, як Сполучені Штати, мають реагувати дуже жорстко. І це все одно буде падати в нашу копілку. А на вашу думку, з точки зору ситуації в регіоні, як це повпливає? Тому що є Південна Корея, є Японія, в бік яких з Північної Кореї регулярно, демонстративно проводяться запуски величезних ракет, які насправді вилітають і пролітають ту відстань, яку поки що просто пролітають в ту сторону. Так, але ну тим не менше є підстава вважати, що якщо вони будуть направлені на ці країни, то вони як мінімум мають змогу долетіти до тих цілей, на які вони будуть наведені. І є Китай, який з точки зору економічної і військової міції переважає ці країни, і йому дестабілізація, от я думаю, в своєму регіоні теж максимально зараз не потрібно. На вашу думку, Китай у цьому випадку до яких дій може вдатися? Ну, Китай, як на мене, зараз він знаходиться в ролі людини, яка перевіряє на слабо Захід. Тобто російський кейс, він дивиться, як можна диктаторській державі далеко зайти в своїх діях. А тут він контролює Північну Корею от і до. Від кого, а Північна Корея більше всього залежить від Заходу вже ніяк.
А від Китаю так. Але це все одно то такі зона нестабільності. Якщо вона жевріє, то це все одно позитив. Тому що відволікаються сили Заходу, відволікаються сили тієї ж Південної Кореї, Японії. І це все вибудовує таку керовану нестабільність, яку Китай може зіграти, наприклад, знову ж миротворця, умовно. Сказати добре і виторгувати якісь інші моменти. Китай це завжди робить. Він завжди останнім часом, бачите, навіть в українське питання вліз своїми миротворчими якимись, казали, що план, а привезли, так собі, набір заяв, так? Тому Китаю зрозуміло повномасштабне загострення ситуації не потрібно, але щоб ці всі конфліктні моменти жевріли, йому це вигідно. І тут я сказав би по-іншому, що нам те, що Корея з Росією починають будувати вісь, десь навіть вигідно. Чому? Тому що Південна Корея, з-за цього і Японія, умовно, вони відчувають загрозу і мають проактивніше діяти. І це попадає в те, що це вони автоматично стають нашими союзниками. І це дуже корисно, тому що якщо вони почнуть якісь дієві методи застосовувати до Північної Кореї, які не дадуть можливості постачати цієї зброї, або людьми, або ще чогось, то це все одно плюс нам. І це говорить про те, що війна в Україні вже давно перестала бути регіональним конфліктом, як кажуть деякі ті ж і китайські аналітики, і політики. Це вже глобальна проблема. Друзі, повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що зафіксовано зліт близько 7 бортів Ту-95 з аеродрому Оленя. Якщо виліт бойовий, орієнтовний час підльоту ракет залежно від пускових рубежів близько 4-5 години. Тому слідкуйте за нашими повідомленнями, йдеться в телеграм-каналі. У разі оголошення сигналів повітряної тривоги негайно прямуйте в укриття. Я нагадаю, що повітряна тривога нині оголошена у Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. Друзі, будь ласка, не ігноруйте повідомлення, не ігноруйте сигнали тривоги. Будь ласка, спускайтеся в укриття. Таким чином ви можете зберегти і своє життя, і життя своїх рідних. Я нагадую, що Ту-95МС є носієм крилатих ракет, зокрема калібрів та ракет інших модифікацій, тому цілком імовірно, що у разі, якщо будуть якісь запуски, то повітряна тривога буде оголошена на великій території нашої держави, і зрозуміло, що ігнорувати її не можна, і в принципі ігнорувати не можна і не варто, але сьогодні, якщо раптом ви зазвичай її ігноруєте, у вас є підстави точно цього не робити, оскільки дійсно зафіксований зліт цих 7 бортів, але 7 бортів це не означає, що з кожного буде по 5 ракет. Останнім часом дуже часто бувають атаки, коли застосовується багато бортів, а пуски, по суті, одиничні, коли з 10 бортів прилітає 4 ракети. Тому панікувати точно не варто, але варто тримати у фокусі уваги цю інформацію і стежити за повітряними тривогами. На вашу думку, Олеже, якщо ваша думка, до речі, цікавий момент, тому що у КНДР насправді достатньо широка лінійка ракетного озброєння. Зараз іде мова про снаряди, але враховуючи, наскільки ізольований режим в КНДР, і враховуючи, наскільки мало ми насправді знаємо про те, що там в реальності відбувається, як ви думаєте, чи варто очікувати, що в Росії з'являться якісь ракети, можливо, балістичного типу або інші далекобійні північнокорейського виробництва? Воєнні експерти кажуть, що Північна Корея не віддасть те, що може використати для своєї або нападу на свого супротивника, або для захисту, тому що вони знаходяться в стані війни. Насправді там все дуже нестабільно зараз. Так, я з вами повністю згоден, що ми не знаємо, що відбувається всередині держави, так? Але це диктатор, який навряд чи віддасть Путіну останнє. Скоріше за все, він хоче виторгувати, тому що багато було цікавих історій, коли обіцяли, домовлялися, били по рукам, а потім або масштаби постачання зброї було так собі, або якість, і не масштабна, не така, яка може бути. Тому є там у них успішні установки,
потужні і так далі, які можуть далеко там добивати, але військові експерти кажуть, що цього ніяк не віддадуть, тому що це, ну, віддати все, що, чим ти захищаєшся, ну, це велика розкіш, коли ти перебуваєш фактично вже дуже довго, десятки років в стані війни. І тому тут сподіватися Путін може, але насправді від нього навпаки потрібні технології, щоб покращити ракетний парк Кореї, а не навпаки. Тобто будуть віддавати те, чого багато. І то не факт з тим плечем доставки, це все логістики. Хоча там Буданов вже фіксував, що ця зброя, ну, снаряди вже є. Але не в тих обсягах, які б могли змінити хід війни. Тут питання про те, чи може зараз Корея надати таку кількість зброї, щоб змінити хід війни. Я думаю, навряд чи. А хто насправді найбільше зацікавлений у співпраці, Путін чи Кім Чен Ын? А розумієте, у них така ситуація, що їм дружить ні з ким більше. Да? У них клуб диктаторів зараз не дуже великий. І тут хто кого, скажімо так, зіграє. Тому що, дивіться, що відбулося раніше, корейський лідер їздив щось просити у Путіна, да? А зараз фактично, просить що його Путін? Поїхав, да, просити. І зрозуміло, що тут вже змінилися, вага змінилася. Тобто, коли раніше це був васал і господар, то зараз вони помінялися місцями. Тому тут хто кого обіграє і хто зможе вичавити на цій ситуації, але це не Росія точно, тому що вона не диктує, вона просить, а Північна Корея може потихеньку виторговувати собі теж продовольство, насправді, ті ж технології. Тому що це дуже, ну, необхідно. І зараз слушний момент всіх оцю нафтову бензоколонку доїти, як захочеш, насправді. Тому що вибору немає у Росії. Вона має десь отримувати зброю і має за це щось давати в обмін. Тому, скоріше, Північна Корея тут, ну, вигідніше, як на мене, знаходиться позиція. А на вашу думку, враховуючи, от повертаючи до тієї заяви, з якою ми розпочали цю розмову, заяви Салівана про те, що США наполягають у діях, на діях у відповідь у разі, якщо підтвердиться співпраця Росії і КНДР у військовій сфері, враховуючи стратегію Заходу на вживання кроків, які не мають допустити розширення конфлікту з території України на інші держави, якої вони дотримуються, про що прямо говорять від початку повномасштабного російського вторгнення, на які кроки з боку країн Заходу можна розраховувати? Тобто, очевидно, вони, мабуть, не розглядають якісь симетричні варіанти. Тобто, ну, однозначно ні, тому що слово «ескалація» зараз – це не модно, і її всі бояться. Ну, за виключенням України, тому що ми перебуваємо в ескалації вже дуже довго. У американців є такий хід, коли вони не введенням санкцій вирішують питання, а скасуванням, наприклад. Коли виторговують іншим моментом, що дивіться, це ми вам погано дихати, а давайте, щоб вам стало краще дихати, зробіть так, так і так. І це іноді працює. Да? Наприклад, дивіться, з Іраном зараз відбувається. Зашморг нафтовий, ну, досить серйозно стискав шию Ірану. Да? Сполучені Штати зараз пішли на зустріч. Да? І, ну, це видно, і за це отримала щось взаміну. Да? Тому тут буде, ну, скажімо, така шахова гра. Чи це дієво, покаже час. Але от симетричних якихось відповідей я не очікую. У будь-якому разі, наразі черговий хід за країнами Заходу. Пане Олеже, дякуємо вам за те, що долучилися до нас у нічний час. Олег Лісний, політолог, був гостем нашої студії.